Шановні колеги, я директор ТОВ ФЛК «Інвест» Демченко Геннадій Миколаївич. Наше підприємство займається зберіганням засобів захисту рослин для постачальників і сільськогосподарським виробникам. В нашій роботі наші складські приміщення мають дуже велике значення і можливість дуже швидко вирішувати нагальні проблеми складських площ також для нас мають критичний характер. В зв'язку з цим нам потрібно було для зберігання продукції, нам необхідно було збудувати ангар, щоб оперативно вирішувати наші проблеми із складськими площами. Ми дуже багато шукали постачальників і розглядали різних постачальників і різних типів ангарів. Постачальники можуть, скажімо так, варіюватися по всій Україні, але ми свій погляд зупинили саме на Кременчуцькому ангарі. Перше, що Кременчуцький ангар виходить конкурентно здатний по ціні, може бути розібраний і перенесений на іншу територію. І третє питання, що профнастіл, скажімо так, достатньо високої якості, який забезпечує зберігання нашої продукції від опадів. Наш ангар, виходить, ми замовили і отримали за 3 неділі. За 3 неділі оплату ми проводили в 2 етапи, тобто, що приємлемо авансування і після поставки самого ангара. На сьогоднішній день я б хотів би подякувати Андрію, менеджеру з продаж, який займався з нашою компанією підготовкою до продажі даного ангара, Дмитрію, технічному директору, який дуже надав велику технічну допомогу при складанні ангара, тому що ми, скажімо, складали ангар своїми силами, і як ви можете бачити, він достатньо непогано в нас вийшовся. Ну, можна сказати, як професійний виробники, скажімо так, як бригада, то ангар, підприємство, яке виробляє ці ангари. Що б я хотів би сказати, по якості і конструкції ангару зауважень нема ніяких. Тобто ангар збирається, технічний паспорт виданий дуже детальний, зборка проводилася дуже легко і дуже спокійно. В даній ситуації до мене вже зверталися, скажімо так, підприємства міста Фастова за рекомендаціями, де ми купували даний ангар. Тому я думаю, що ми нашим ангаром тільки розпочали плідну співпрацю з ТОВ «Ангар». В моїх планах і перспективах збудувати ще 2 таких ангара. Так що милості просим в місто Фастів. Все, дякую. Дякую вам. А ще питання. Да, будь ласка. Миколаївич, скажіть, будь ласка, які-небудь були сумніви перед заключенням з нами співпраці? Порядності компанії або ще щось такого? Ви знаєте, ангар коштує немалих грошей. І у нас в компанії дуже серйозно стоїть принцип, перш ніж заплатити гроші, ми вивчаємо компанію, і на сьогоднішній день я дуже радий, що ми не помилилися в виборі компанії постачальника ангара. Щиро дякую. І я вам дякую.